Перше підготовче судове засідання справи про загибель двох працівників на підприємстві «Колос-2» відбулося у Теребовлянському районному суді. Про обвинувачення Парамея Юрія Васильовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 172, частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Під час засідання розглянули, зокрема, дві скарги свідків у цій справі на бездіяльність слідчого щодо визнання їх потерпілими. Мова про Юрія Дяка та Володимира Парубейка. В частині повернення обвинувального акту відмовляємося, просимо цього не робити. Виключно визнати потерпілими даних осіб в рамках даного кримінального провадження під час розгляду даної справи Теребовлянським районним судом. Чи це не є конфлікт інтересів, коли Парамей і Парубейко – це є родина? І чому вони на протязі 3 років, коли йшло розслідування, не подавали заяву та потерпіли? Ще одну скаргу подав захисник обвинуваченого Костянтин Василишин на постанову прокурора 2018 року, коли справу через неефективне розслідування передали від місцевих правоохоронних органів обласним. Щодо прийнятого рішення у 2018 році, першим заступником керівника прокуратури Тернопільської області на той час, який змінив орган, який провадив подальшому досудове розслідування з нижчестоящого на вищестоящий, тобто слідчого управління, головного управління Національної поліції. Стосовно досудового розслідування даного кримінального провадження, яке тривало з 2017 року і перебувало в територіальному органі досудового розслідування тут на місці, в Теребовлі, і слідство в даному провадженні не проводилось належним чином, що і слугувало прийняти рішення про визнання такого досудового розслідування неефективним і, відповідно, передачу його до органу прокуратури вищого рівня. Таким чином суддя відмовила у задоволенні усіх скарг, натомість задовольнила заяви щодо визнання Юрія Дяка та Володимира Парубейка потерпілими у справі. Підготовче засідання відклали до 25 січня. Нагадаємо, у 2017 році під час виконання будівельних робіт на підприємстві «Колос-2» загинув 21-річний Андрій Михасик, а наступного року там же помер ще один працівник – 20-річний Володимир Солтес. Будівельними роботами тоді керував підрядник Юрій Парамей. Саме його обвинувачують, зокрема, у порушенні правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою, якщо воно спричинило загибель людей.